Буковинці опановують все більше літніх видів спорту. Зокрема, нещодавно пройшов перший в цьому сезоні турнір з пляжного волейболу серед чоловіків. Перемогу ж в спортивному дійстві одержали ті учасники, які змогли під гарячим сонцем зіграти холоднокровно. Більше про відкриття сезону пляжного волейболу дивіться в нашому наступному сюжеті. Перший у літньому сезоні 2012 турнір з пляжного волейболу розпочався досить жваво. Проте вже з перших матчів стало зрозуміло, які команди вийдуть в лідери змагань. Для мене завжди подразник ці турніри. Я стараюся завжди вигравати. Це моє кредо. Перше місце і ніякого більше. Отже, у бронзовому матчі перемогли Струїнці. До речі, чинні чемпіони області з класичного волейболу. А у фіналі новоселицькі колосівці Андрій Романишин та Ігор Скрипник у напруженій боротьбі здолали чернівецьких колег з Колеса Родничка Анатолія Синицького і Юрія Статника. Завдяки цього турніру, як би не як, ми сьогодні бачили, молодь є, яка старається підтягуватися. Ви вже бачите, що якби то наші ветерани в скобках, вони ще мають, як кажуть, порох в порохівницях. Молоді стараються тягнутися до них, бачать, дивляться і багато дуже вчаться від них цього. Це, бо це пляжний волейбол, це не класика волейбол 6-6, тут не тільки сила, ще й мозги треба включати. Переможці та призери першого літнього турніру з пляжного волейболу отримали медалі від облцентру «Спорт для всіх» та прохолоджуючі напої від комплексу «Сонячна долина», на території якого і відбулись змагання. Не залишився без подарунку і головний суддя змагань, який вірить у перспективи буковинського пляжного волейболу. Дар'я Товпіч, Георгій Мазурашу, Гоша Гудвін, чернівецький репортер телеканал «Чернівці».